спонсор показу «Євролам». «Євролам» – світло чемпіонів. Доброго дня! Ви на хвилях драйву, і сьогодні ми знову на Сардинії, звідки завершуємо розповідь про перебіг подій на шостому етапі чемпіонату світу з автораллі. Ми вже казали, що життя островітян особливе. І воно не схоже на те, яким живуть мешканці континентальної Італії. Тож і гонка за результатами двох днів змішала учасників заліку WRC-2 як ніколи. Признані фаворити, такі як Насер Алятія чи Єсапе Калапі, змушені були скласти зброю перед острівними богами, які на той час обрали лідером гонки італійця Паоло Андріуччі. В нас все добре, бо не дивлячись на дуже жорсткі доріжки, автомобіль поводиться просто відмінно. Та й покришки показують себе відмінно у таких умовах. Ми виграли кілька спецділянок і тепер займаємо першу позицію, тож я дійсно щасливий. Що далі? Будете будь-якою ціною зберігати першу позицію? Ой ні, завтра ми не будемо тиснути, бо із самого початку наша ціль – це друге чи третє місце у заліку. І нам треба просто фінішувати. В стані українців на той час було не дуже. Так, екіпаж Валерія Горбаня та Володимира Корсі через пошкодження радіатора стартував у суботу за системою «Ралі-2» та починав боротьбу за залікові бали майже спочатку. Ми, як завжди, утром довго просипались і так свій темп не нащупали. І на другій секції першого спецучастка допустили небольшу ошибку, наїхали на камінь, машина їхала, все нормально, але по итогу оказалось, що у нас немножко пробит радіатор. Ми фінішували спецучасток і там через 20 км вже дорожна секція, остановились, тому що почала виходити вода і рости температура. Соответственно, вже прийшлося остановитися, тому що своїми силами не змогли цю течу устранити. Ну, завтра будемо їхати по системі «Ралі-2». Екіпаж Юрія Протасова тримався на четвертій сходинці в заліку та готувався до чергових випробувань. Субота була для екіпажів найважчим днем гонки. Два кола та 9 спецділянок загальною довжиною 213 кілометрів. І стартанули в третій день наші хлопці добре. Зелений міні-Євролам World Rally Team фінішував на коротенькій спецділянці із шостим часом. Форд Протасова із третім. А попереду Лефевр та Алятія, які після невдач у першій частині гонки також були змушені наздоганяти. Далі 23 кілометри важкого топа Монті Діалія. В екіпажа Валерія Горбаня пробивається колесо. 08, правий 7, 40, 6 кілометрів. І хоча відбувається це вже на заключній частині допа, до фінішу ще 6 кілометрів. Тож колесо треба міняти, втративши на цьому не одну хвилину. Не уникає проблем і Армін Кремер, який втрачає менше, ніж українці, але здає таки другу сходинку Аль-Раджі та Протасову. В німця проблеми із гальмами. Нова «Шкода», яка в заводських пілотів поводиться майже бездоганно, вже вкотре підкидує німцю проблеми, що псують йому результат. Після цього просинається Єсапе Калапі, який виграє спецділянку. Кремер знову втрачає та віддає вже п'яту позицію Яну Копецькі. Напасть з колесами не оминає наших і цього разу знову прокол, знову заміна, знову втрата часу. Тепер на учасників чекає спецділянка Монтелерно, найдовший до обгонки – 42 кілометри максимальної концентрації. Тут кращий знову Лаппі. Після того, як він у п'ятницю вдарив свою «Шкоду», втратив купу часу та оголосив, що гонка для нього завершилась, думати про обережність нема чого, тож він просто летить спецділянками. Лідерство продовжує втримувати Паоло Андріуччі.
Екіпаж Євроламп World Rally Team фінішує важку спецділянку із 8-м часом. Замикала перше коло дня 7-кілометрова спецділянка, яка позиції у заліку не змінила. І автомобілі один за одним потягнулися до сервіс-парку. На другому колі дня відбулася головна подія п'ятниці. На передостанній спецділянці зупинився лідер гонки Паоло Андріучі. Через деякий час він знову поїхав, але лідерство на цей момент було вже в Юрія Протасова. Що сталося із Андріучі, спитаємо трохи пізніше. А поки знову величезна спецділянка Монтелєрно. Тут могло статися все, що завгодно. Усі виснажені, але треба побачити фініш дня. Екіпажі Протасова та Горбаня фінішують поруч з 7-м та 8-м часом, а Паоло Андріучі попереду, намагаючись повернути втрачене лідерство. Але при цьому італієць залишається другим. І ось, нарешті, фініш цього важкого дня. Я, так би мовити, знайшов дуже великий камінь посередині дороги і намагався його об'їхати. І об'їхав таки, але при цьому на зовнішньому радіусі повороту спіймав вже інший камінь і сильно вдарив машину. Не дуже це було добре. Ми втратили близько 30 чи 40 секунд, але нічого. Із машиною все гаразд. І завтра на нас чекають ще 4 допи. Тож 7 секунд за 4 допи. Чому б ні? Замкнув першу трійку Ян Копецький. А ось Армін Кремер, який починав день на другій позиції, увечері залишився п'ятим. Сьогодні на першому колі ми мали проблеми із гальмами. Як слід, в нас гальмували лише 3 колеса, тож через це було по-справжньому важко керувати автомобілем. Але ж це гонка, таке буває. На другому колі все було добре, і ми подивимось, що зможемо зробити завтра. Впевнено відігравав час протягом дня на Сер Алятія, і в нього у суботу справи йшли куди краще, ніж у п'ятницю. Сьогодні ми взагалі не мали проблем і їхали дуже і дуже швидко. На коротенькому допі ми взагалі були третіми в абсолюті. На 22-кілометровому – шостими в абсолюті. Так що це дійсно здорово. І зранку ми програвали 7 хвилин Алькуварі та Фуксу. А тепер програємо усього лише менше 2 хвилин. Ну, подивимось, що буде завтра. На 12-й позиції в заліку перетнув фініш третього дня гонки екіпаж Валерія Горбаня та Володимира Корсі. Валера, як склався сьогоднішній день? Ну, періодичним успіхом, сьогодні великих проблем не було. Всі технічні, які були, вони обійшлися, як би, ну, більш-менш, можна сказати. А пробиті колеса? Ну, тут такая гонка, что без пробитых колес как-то совсем не получается, скажем так, ну только одно пробитое колесо, которое так, ну, повлияло нам на время. Останній, четвертий день гонки був найкоротшим, але від цього не менш відповідальним. 4 коротенькі спецділянки мали остаточно розставити все по місцях. Одразу зі старту бере реванш Паоло Андріучі, який знову повертається на лідируючу позицію. Армін Кремер бореться із Абдулазізом Аль-Куварі. Вони йдуть п'ятим та шостим, і поміж ними усього секунда. А ось Язід Аль-Раджі, який у суботу втратив другу позицію, тепер, намагаючись прорватися із четвертого місця хоча б на третє, їхав буквально на межі та у підсумку опинився на узбіччі. На 12-кілометровій Кала Флуміні проходить одразу 2 рокіровки. Протасов міняється місцем з Андріучі, а Аль-Куварі із Кремером. Валерій Горбань із Володимиром Корсею мають завершити свій прорив до очкової зони. Ну а вирішальною стала завершальна спецділянка. Першим на фініші стає екіпаж Юрія Протасова. По-любому, якщо різниця була там 0,4 перед останнім, то варіантів не було, треба було давити. Три допи сьогодні, ти дзвонив йому.
да, в принципе? Ничего, я ж этот же доп, первый проезд тоже отыграл много. Тоже 8 секунд первый проезд я быстрее был. Ну, я считаю, что мы ее тактически просто правильно построили и сделали все для того, чтобы выиграть. Другий на фініші – Паоло Андреуччі. Дуже важко, бо дороги дуже важкі. Сьогодні було складно. Дороги були розриті автомобілями WRC на величезну глибину, тож треба було докладати немало зусиль. Але Peugeot – фантастична машина, і нам все вдалося. І автомобіль, і покришки відпрацювали просто відмінно. А що трапилось на останньому допі? Нам довелося замінювати одну з трубок для охолоджуючої рідини, і ми просто не встигли збільшити кліренс автомобіля. Хоча мали це зробити перед другим проїздом. Бо колія к тому часу була вже просто гігантська. І їхати у ній із тим кліренсом, що був в нас, не можна було так швидко, як раніше. Але я просто щасливий. Замкнув трійку кращих пілот заводської «Шкоди» Ян Копецький. Для нас це була дуже важка гонка. У п'ятницю ми втратили багато часу, але сконцентрувалися на тому, що нам треба у будь-якому випадку фінішувати та заробити очки, щоб покращити стартову позицію на наступній гонці. Після п'ятничної невдачі, коли екіпаж Валерія Горбаня та Володимира Корсі опинився на 17-му місці, їм вдалося таки пробитися до десятки, яка набирає залікові бали. Ну, очень тяжелая гонка, высокая конкуренция сейчас в чемпионате и в классе WRC2. Ошибаться нельзя вообще, технику ломать нельзя вообще, колеса пробивать нельзя вообще, надо ехать быстро и аккуратно. Ну, не всегда это получается. Всегда тяжелые гонки, тяжело ехать. Хорошо, сейчас уже мысли о предстоящем ралли Польши или все-таки пару дней будут на переосмысление ошибок и вот езды именно на ралли Сардинии? Не, ну до ралли Польши еще 3 недели, так что еще время есть и переосмыслить, и подготовиться, так что будем готовиться. С финишем вас. Скажи, пожалуйста, если прорезюмировать, в общем, все 4 дня гонки, какой был день самым тяжелым? Ну, спасибо. Суббота. Да. Почему? Ну, боевой дистанции 212 километров. Не очень много времени, особенно после 36-километрового спецучастка до 42. Плюс в это время еще входила зона дозаправки. И перед зоной дозаправки у нас была tire fitting zone. Это новое правило в чемпионате мира, где экипаж сам меняет себе колеса. То есть механики привозят колеса в определенную зону и стоят и наблюдают, как экипаж трудится. Вот. Ты на самом деле имеешь в виду физически тяжело? И физически тяжело было, жарко, в пятницу не было так жарко, в пятницу была хорошая погода, прохладный ветерок был. Суббота была очень жаркая, очень длинные, очень тяжелые допы были. Плюс вот еще физически уставал за счет вот этих вот замен колес, плюс в субботу мы пробили 2 колеса. Одно из них меняли прямо на спецучастке, останавливались, потому что ну, до финиша не могли дотянуть. Вот. Ну и после этого еще и тайр фитинг зон, еще сами меняли 4 колеса, плюс запаски, плюс времени не особо не было, там, ну, еще хотелось чуть изменить настройки амортизаторов, все так очень, ну, тяжело было. Італійський етап чемпіонату світу з автораллі завершено, а наступною гонкою стане раллі Польщі. Організатори істотно змінили маршрут змагання і виключили з нього частину, яка рік тому пролягала територією Литви. Тож на нас чекає істотно оновлена гонка, яка, судячи із списку заявлених екіпажів, обіцяє бути не менш цікавою, ніж раллі Італії. І про це зовсім скоро у драйві. Спонсор показу «Євролам». «Євролам» – світло чемпіонів.